Вітаю, глядачі парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». І про медичну реформу говоримо із радником міністра охорони здоров'я України, народним депутатом 7-го скликання Романом Іликом. Пане Романе, я вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Ще на початку цього 2015 року прем'єр-міністр Яценюк анонсував про те, що до вересня цього року має бути запущена у дію реформа в сфері охорони здоров'я. Що на сьогодні все ж таки вдалося реалізувати, адже, по суті, українці не відчули? Справді, якщо говорити про те, що стосується охорони здоров'я, то ми можемо сміло сказати про те, що віз і нині там, де був рік тому, там, чи кілька років тому, системні реформи в Україні в цій царині не розпочались. Але а що, того, власне, заважає? Чому? Для цього є ряд суб'єктивних і об'єктивних факторів. Але давайте ми все-таки розберемося в самій суті реформи, так? І що це є, і які очікування від цієї реформи є. Ви знаєте, нещодавно моя знайома розповідала, як вона була на прийомі у лікаря в звичайній державній поліклініці. Вона була записана на 8 годину ранку, але прийняв її лікар в 11 годин 15 хвилин. Ну і вона розповідала, в який спосіб це все відбувалося. Він спочатку запізнився на роботу, пізніше була якась оперативна нарада чи п'ятихвилинка у головного лікаря, пізніше поза чергою приводили якихось людей, які не мають відношення до черги, в якій вона чекала. Ну, в результаті не обійшлося без скандалу, з'ясування стосунків, і закінчилося все тим, що, зрозуміло, такий був прийом і у лікаря зіпсований і так далі. Тому, якщо говорити про пацієнтів, вони мають очікування від реформи одні. Тобто вони хочуть, щоб прийти в медичний заклад чи до лікарні, там не було черги. Вони хочуть, щоб там уважно їх вислухав і прийняв головний лікар, який веде прийом. Щоб в тому числі була, в нього були надійні, чуйні помічники, це середній, молодший медичний персонал, які є співучасниками цього процесу. І щоб це все відбулося, насамперед. І щоб все це відбулося, так? І це є очікування з боку самих пацієнтів, самих хворих. Які є очікування з боку медперсоналу? Медперсонал очікує, що, напевно, ці зміни в охороні здоров'я, ця реформа, принесе їм, ну, насамперед, зміну відношення держави до медпрацівника. Тобто, що насамперед, це фінансування стосується? Не тільки медфінансування, хоча це одна із ключових факторів, тому що, ну, ми скажемо так, що якщо сьогодні лікар там за день заробляє, так, звичайний робітник, низькокваліфікований в Україні, звичайно, це не додає стимулу. Але це і нормальні умови сучасні, де працює медпрацівник, це і технологічне обладнання, це можливості після дипломного росту, навчання і так далі. Ну і насамперед суспільний захист. Ви знаєте, нещодавно мій приятель, хірург, під час операції, коли зашивав рану, вколовся і захворів на гепатит С. Ну, звичайно, професія лікаря – це небезпечна професія, яка несе за собою якісь серйозні наслідки, і тут повинен відчуватися захист держави, тому що це люди, які знаходяться в серйозній зоні ризику. Тому ця реформа, вона повинна відбуватися системно і нести якісь зміни як для пацієнта, як для хворого, так і для медперсоналу, які очікує також якихось системних змін. Ну, задля цього вже напрацьовані певні законодавчі акти для того, щоб змінити ситуацію? Є напрацьовано 7 законопроєктів для того, щоб в якийсь із способів починати змінювати ту систему, яка склалася в охороні здоров'я. Один із ключових аспектів – це зміна системи фінансування. Тобто на сьогоднішній день у нас є тарифна сітка, є певна кількість там штатних одиниць лікарів, медичних сестер, санітарок. І це все фінансується державою. Незалежно від того, чи є там хворі, чи немає, достатня кількість, так? І відповідно до цього на це витрачається велика сума коштів з боку держави щороку. І, як правило, цих коштів завжди бракує. Ну, незважаючи на те, що, в принципі, зарплата мінімальна у тих же більше того, коли ми доходимо до кінця року, у нас завжди брак коштів, так, завжди їх не вистачає, завжди думають, як платити зарплату. Доволі часто заставляють працівників йти в неоплачувані відпустки, щоб зекономити кошти. Це також ні для кого не секрет. І тому з цієї ситуації в який спосіб треба виходити? Перше, необхідно створити конкурентні умови в середовищі самому медпрацівників, які працюють, і дати більшу автономію для медичних закладів. Як це можна зробити? Та дуже просто. Не фінансувати ставки, не фінансувати тих людей, які по тарифній сітці там є розписані, так, які мали би бути, чи потрібні вони, чи там не потрібні. А все-таки дати можливість для медичних закладів автономно визначитися, як працювати, так,
в яких спеціалістів більше залучати, чи, наприклад, для цього медичного закладу потрібно більше хірургів, чи більше терапевтів, чи кардіологів, там, чи якихось інших спеціалістів, дати можливість їм працювати на договорних засадах, створити нормальні конкурентні умови. Якщо лікар працює більше, він отримує більше. Якщо він працює краще, він отримує більше. А не так, як сьогодні є... Тобто має бути змінена структура самого медичного персоналу. Це означає, що де хтось буде більш затребуваний, а де хтось просто втратить робоче місце. Це логічно є, тому що ми говоримо про те, що будь-яка конкуренція, вона переслідує цю мету. Тобто ми йдемо завжди до кращого лікаря. От, не дай Бог, стається якась неприємна ситуація, так? Нам треба звернутися до лікаря. Ну, крім того, що ми гуглимо в інтернеті, ми, як правило, питаємо своїх родичів, знайомих, друзів, а до кого ми підемо, так? В кого ми будемо лікуватися? І зазвичай не секрет, ми йдемо до лікаря і несемо якийсь хабар. Ну, буває і так, тому що виходить так, що коли... Бо всі очікують на позитивне до тебе ставлення нормальне. Ну, трошки краще, так, напевно, так. І крім того, трошки кращого ставлення, можливо, якесь уважніше і лікування буде призначено і так далі. Ви знаєте, взагалі ми є наче в такому замкнутому колі. Це коло треба розмикати. Насамперед, треба змінити систему фінансування. Якщо буде змінена система фінансування, кожен медичний заклад, так, створивши конкурентні умови для самого лікарського середовища, для середнього, молодшого медперсоналу, надасть можливість відповідно заробляти кошти. В який це спосіб буде відбуватися? От є певна кількість хворих, хворі лікуються, так? Це робиться відповідно по протоколу, по стандарту лікування, не так, як кожен собі хоче, так і лікує, а чітко це визначено протоколами і нормами лікування, так, як це засуде. Це, власне, запровадження страхової медицини чи просто ні, платних дивіться, послуг? От давайте ми трошки порівняємо це на такому банальному рівні, як це відбувається за кордоном. Ну, для прикладу, є якась там патологія, людина звертається з цією патологією до хворого, і є протокол, як треба це лікувати. Так. От, тобто, як лікар повинен це лікувати. Він не може там хоче так лікувати, хоче по-іншому лікувати. Можуть бути якісь нюанси чи аспекти, але є протокол, стандарт лікування. От по цьому протоколу чи стандарту лікування він лікує, в тому числі чітко визначений термін. За це йому оплачується державою фактично його робота. От коли ця робота оплачується, значить тут є також і можливості включення штрафних санкцій. Погано лікуєш, значить є штрафні санкції. Власне, хто визначає, чи погано лікуєш за таких умов? За таких умов, безумовно, це є сам медичний заклад, так, визначає, в якому він працює, так, тому що там є структура вертикалі, яка побудована, головний лікар, завідувач відділення там, і так далі. І в кінцевому результаті кожен із лікарів буде мати, хтось із них буде мати більше пацієнтів, тому що є такі, до яких більше йдуть, будуть ті, які мають менше пацієнтів, які будуть намагатися також в той чи інший спосіб вдосконалюватися і ставати кращими спеціалістами для того, щоб попадати в це конкурентне поле. Тому, виходячи з цього, ця зміна фінансування, вона дуже багато надасть можливостей для того, щоб створити оце конкурентне середовище. Окрім того, кошти, які будуть зароблені медичним закладом, вони не будуть так, як у нас зараз в кінці бюджетного року, вони на рахунку є в казначействі, вони раз і пропали, так? Тому що на наступний бюджетний рік, згідно бюджетного кодексу, вони не мають права залишатися. Так? Тут всі зекономлені кошти будуть залишатися на рахунку медичного закладу, і медичний заклад зможе ці кошти вкладати в свій розвиток, так? Купувати нові технології, купувати нове обладнання, так? Навчати персонал і так далі. От за таких умов, коли пересічний Україна не звертається до лікаря, от цю схему, як ви навели приклад, да, в Європі він діє. Як це позначиться на кишені українця? Дивіться, нам треба правду сказати, тому що ми говоримо завжди напівправду або не завжди правду, так, особливо політики, про те, що охорона здоров'я в Україні є безкоштовна. Ну, немає безкоштовної охорони здоров'я в Україні. Крапка. Все. Тут треба чітко визнатися, що є безкоштовно. Безкоштовно ми повинні визначити чіткий перелік того, що це є невідкладна допомога медична і ургентна медична допомога, яка надається в такому-то об'єднанні, і чіткий перелік того, що держава робить безкоштовно. Надалі вся планова медична допомога, вона є платною. Тоді в який спосіб людина повинна заплатити за це? Так? Тобто, ну, як мінімум, є там три варіанти на сьогоднішній день, в який спосіб це може розвиватися. Перше – це страхова медицина. Так? Тобто, людина, працюючи, має страхівку,
ця страхівка забезпечує там якийсь відсоток чи повне відшкодування за те, що вона лікується. Якщо нема страхівки, то є варіанти каси хворих так званих або лікарняні каси, де в тих лікувальних закладах, де людина планує лікуватися, створюється такий якби депозит. Людина щомісяця там вносить якусь певну суму коштів, і пізніше у разі потреби, коли захворів, так ці кошти якби використовуються для твого лікування. Якщо ні, то вони акумулюються, ну і відповідно в той час використовуються для лікування інших пацієнтів. А коли є потреба для того, щоб лікувати тебе, лікують тебе. Ну, насправді, це такі самі прості схеми, які можна задіяти вже, і нічого не заважає, щоб вони працювали. Які варіанти найприйнятніші для України в нинішніх реаліях? Ви знаєте, от якраз автономний медичний заклад і повинен би визначити те, як йому прийнятно би було працювати. Окрім того, є і розробляється і серйозно в умовах децентралізації, яка сьогодні гряде в Україні, обговорюється проект того, щоб створювалися так звані фонди охорони здоров'я. І ці фонди охорони здоров'я, вони системно відповідали за те, що відбувається на території, так, яка вже утворилася об'єднанням громад. Ну і відповідно на цих територіях вони будуть відповідати за якість і надання медичної допомоги. Не виключено, що вони, можливо, будуть акумулювати кошти, в тому числі і працювати, співпрацювати з страховими компаніями, заключати договори, в тому числі і з медичними закладами, і бути такими якби посередниками між державою і практичною частиною охорони здоров'я для того, щоб забезпечити адекватне їхнє співіснування. Тобто, по суті, фонди охорони здоров'я – це і є страхова медицина, чи це різні речі? Ні, це трошки інші речі. Це зараз питання є у форматі дискусії. Як ці на сьогоднішній день це в нас є так звані облздоровіли, так, чи обласні управління охорони здоров'я, які працюють, так, але вони працюють в рамках якоїсь області. Але якщо ми будемо об'єднувати громади, то безумовно будуть на територіях об'єднаних громад утворюватися якісь об'єднані також і медичні товариства. Так? От назвемо, що цей фонд, ну, це один із варіантів, який сьогодні розглядається, для того, щоб у умовах децентралізації можна було втілити цю ідею. Ну, яка на сьогодні ситуація із закупівлею ліків? Оскільки ще донедавна був налагоджений процес, що цим питанням будуть займатися міжнародні організації. Знаєте, я відверто вам скажу, що я не прихильник є централізованої оцієї регулювання цін, централізованої закупівлі і так далі. Практика показує наступне, що доволі таки часто, якщо кошти от реально віддати на місця, так, то на місцях краще знають, і в який спосіб, і які ліки купити. Але ви знаєте, що є державні програми, і під ті державні програми є державне фінансування. І хочеш ти чи не хочеш, відповідно до бюджетного кодексу, ти повинен проводити держзакупівлі. Тому на сьогоднішній день процес держзакупівлі триває, так? Тобто він йде планомірно. Зрозуміло, що коштів під це не вистачає, зрозуміло, що ціни на ліки змінилися, зрозуміло, що це не дасть 100% забезпечення ліками по всій Україні, це також є очевидно і це також є правда. Але я хочу сказати наступне, що від цієї практики в майбутньому потрібно відходити. Тому що оця централізація, оці речі пов'язані з тим, що називається централізована закупка ліків, обладнання і інше, воно завжди за собою тягне якусь корупційну складову. Намагання там, де є великі кошти, прийняти участь в цьому процесі різних нечисто на руку ділків, які намагаються в той чи інший спосіб йти на якісь домовленості, в тому числі об'єднуючи свої зусилля. І ну, не завжди ці процедури відбуваються прозоро і чесно. Тому я думаю, що від цієї практики в майбутньому треба відходити. Так само, як і від практики державного регулювання цін. Ну, доволі часто говорять про те, що давайте ми заборонимо там на той чи інший лік там піднімати ціну, і нехай ці ціни регулює держава. Ну, цей шлях фактично веде з часом нікуди, тому що ми повинні розуміти, що ми є в ринкових умовах, і в ринкових умовах ми повинні створити всі умови для конкурентного середовища, в тому числі для фармацевтичного бізнесу, для того, щоб ліків було багато, щоб вони конкурували ціною. А що стосується вартості в таких випадках? Що стосується вартості, звичайно, вартість ліків сьогодні зашкалює. Це поза всякими сумнівами. Я вам наведу ще один приклад. Нещодавно доводилося купувати ліки,
які виробляє японський виробник, які ну, десь в недалекому майбутньому коштували 200 з чимось гривень. Так? Зараз ціна цих ліків сягає біля 800 гривень. З'явився аналог, вітчизняний аналог, який випускає Лубна Фарм. Я не буду називати комерційну назву препарату, щоб не робити ніякої непотрібної реклами. Але вартість цього препарату 100 з чимось гривень. Так? Він, тобто аналог повністю цього імпортного препарату. І що ви думаєте, цей препарат на ринку проіснував не цілий рік. Через короткий проміжок часу ми вже його не бачимо в аптеках. Ми бачимо, знову ж таки, можливість купувати дороге імпортне лікарство. Не маємо можливості купити вітчизняне дешеве. Значить, що за цим стоїть? Так, за цим стоїть безумовно питання, яке називається сертифікація, які називаються там акредитація, які називаються там спеціальні дозволи для того, щоб ну, якісь із навіть вітчизняних товаровиробників, не обов'язково навіть вітчизняних, це може бути і імпорт, якийсь дешевий там так, вийшов на ринок і повноцінно міг конкурувати ціною. Пане Романе, але ж сьогодні говоримо про спрощення тих певних надання певних дозволів, про ліквідацію скасування цих проміжних ланок. Цього не відбувається сьогодні? Насправді відбувається, але дуже і дуже і дуже повільно. Чому відбувається повільно? Тому що все відбувається в комплексі. Це все, цей спрут, він плівся роками, знаєте, і от зараз його по ниточках розплести доволі таки складно. Але ви знаєте, це є можливо, це є під силу, тільки єдине, що треба зрозуміти, що це швидко неможливо зробити, так? Але крок за кроком це можливо зробити, і я думаю, що і це сьогодні робиться. Ви знаєте, але я сьогодні хотів би дуже коротко сказати про інше. Не про реформу, не про зміни, так? Тому що ну, системну реформу швидко провести також не вдасться. Треба розуміти, що це зміни, рутина, крок за кроком, яка буде вести до того, що ми ну, сьогодні бачимо, наприклад, тобто в Словаччині, не в Польщі там, чи в Чехії, звичайно, це не один рік. А чого, власне, потрібно починати от зараз, до кінця цього року, зробити якийсь крок? Ну, ще раз, я хочу сказати, що два оці законопроекти, які я говорив, і про автономію медичних закладів, про зміну системи фінансування, це системні документи, які сьогодні вносять в ЗМІ, там є і альтернативні законопроекти, які вже, ну, в принципі, десь перегукуються з цими, що вже зареєстровані від Кабінету міністрів, але всі вони якраз є в цьому полі, про яке я говорю. Це зміна системи фінансування, це насамперед, і питання, які стосуються автономності медичних закладів. Це дуже добре, і я думаю, що це питання до кінця року буде ухвалене, і з наступного бюджетного року, я думаю, що тут багато чого зміниться. Звичайно, це не відчують одразу хворі, це не відчують пацієнти, тому що це для цього, щоб ці зміни були відчутні, потрібно, щоб пройшов якийсь певний проміжок часу. Але є речі, які потрібно робити швидко і вже. Ви знаєте, от доволі часто ми дивимося якісь закордонні фільми, рекламу, так, і бачимо там всюди йде реклама здорового способу життя, так, здорового харчування. Чомусь у нас цій проблемі ну, якби приділяється мало уваги. Дивіться, люди як хочуть харчуються. Від фастфуду і газованої води. І завершуючи... разом з тим, наскільки вистачає так, все ж таки грошей. Доволі таки мало займаються спортом, це також є правда. Так? Це не є, на жаль, модним трендом. Не є модним трендом. А це на має державному стати... рівні потрібно так, змінити. А це має бути модний тренд. Це має стати модним серед президента, серед прем'єра, серед міністрів, потрібно це популяризувати. Серед депутатів. Розумієте, от коли це стане модним трендом, ми будемо бачити, що здоровий спосіб життя, здорове харчування є модним. Ми ну, дбаємо, ми переживаємо за своє здоров'я. Це на це стає мода, особливо серед молоді, на кого рівняється молодь. Я думаю, що це дасть дуже багато позитивних результатів. І водночас, дивіться, треба змінювати і зміни, я переконаний, оцей модний тренд про здорове життя, здоровий спосіб життя, змінить і відношення людини до свого особистого здоров'я. Ну, кожен із нас не хоче хворіти. Чому? Тому що ну, він тоді не має можливості йти на роботу, так? Він не має можливості працювати, він втрачає, якщо це людина бізнесу. Ну, на сьогодні немає можливості лікуватися для багатьох українців. Зрозуміло. Фінансово. Так, але все-таки давайте вернемося до того. І тут також треба внести певні зміни. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що з боку роботодавця, так, на рік ми можемо прогарантувати, наприклад, 5 чи 6 днів, які оплатить роботодавець, так, за те, що ти відсутній на роботі. Все інше – це твої проблеми.
Так, це лягає там в якомусь чи в відсотку, чи безпосередньо на 100% на твої плечі. Тоді це стимулює працівника залишатися здоровим. Це стимулює його берегти здоров'я, це стимулює його до того, щоб не хворіти. Так? Водночас є, безумовно, хронічні захворювання, є інваліди. Так? Тут вже треба говорити про те, що це окрема тема. Так? Тут вже потрібна підтримка держави, державні програми, які фінансують таких людей, допомагають. А що ви от маєте на увазі протягом 5 днів, які профінансує роботодавець? Це пройти діагностику, обстеження? Дивіться, ми з вами працюємо. Так? От коли ми з вами працюємо, на протязі року, нам роботодавець гарантує, що якщо ми захворіємо, от, наприклад, там, простудним захворюванням чи якимось іншим, він нам оплатить 5-6 робочих днів. Так? Ну, один раз ми захворіли, там, 2-3 дні нам заплатили, якщо на протязі року ще раз захворіли, ще 2-3 дні. Якщо ми на протязі року захворіли більше, ніж 6 днів, ну, то всі решту днів тоді це за наш рахунок. Це стимулює тоді людину вести здоровий спосіб життя і не хворіти. Дякую за стимули від Романа Ілика, радника міністра охорони здоров'я України, народного депутата 7-го скликання. Дякую, що були з нами. Це була програма «Позиція». Дякую. Бажаю усім не хворіти, а займатися здоровим способом життя. До зустрічі в ефірі.